22 липня мешканців та гостей міста запрошують долучитися до еко-вікенду «Мала Орлинка-2023». Окрім загальнокорисної справи, благоустрою, організатори підготували для учасників насичену програму, яка поєднує в собі елементи фізичного та психологічного відновлення. За ініціативи комунального підприємства «Інститут розвитку міста Кривого Рогу» та за підтримки Криворізької міської ради планується захід, екологічний захід «Еко-вікенд 2023. Мала Орлинка». Захід є суспільно-корисним та сприяє пробудженню екологічної свідомості мешканців міста щодо збереження природних територій, крім того, території, які є туристично привабливими. А скелі Мудро є якраз такою родзинкою Кривого Рогу. Ми, як організатори, забезпечуємо учасників заходу рукавичками, пакетами, інструментами. Ну і подяка учасникам, волонтерам заходу. Це невеличка культурно-туристична програма. Це буде скелелазіння на скелі Мала Орлинка. Це буде йога-медитація. І це буде екскурсія з відвідуванням музею кімнати авіації 5-ї школи з гідом, відомим краєзнавцем, українським журналістом Володимиром Бухтіяровим. Тому запрошуємо всіх долучатися до такого цікавого заходу. Збір учасників планується о 9-й годині на зупинці Тарапаківська, центрально-міський район. Всю інформацію додатково ви можете знайти на сторінці «Кривий Ріг Туристичний» у Фейсбуці або Інстаграм.